Вітаю всіх і хочу насамперед звернутися до людини, яка в білій масці звернулася до мене особисто, до першого національного українського конгресу, до багатьох інших людей, які він вважає небайдужими, з закликом 18 числа зібратися на Михайлівській площі. Хочу пояснити свою особисту позицію відносно цього заклику. Людині, яка в білій балаклаві, зробила відео, яке зараз розповсюджується по всьому інтернету. Ми з'ясували, хто ти такий. Я з тобою особисто, може, не знайомий, може, пару раз пересікалася. Хочу тобі подякувати за твою небайдужість, за твою громадську позицію, за те, що ти робив для захисту України, української державності, української території і твій вклад в порятунок української нації. За це тобі дякую. Відносно того, щоб зібратися на площі десь і, як я зрозумів з своїх слів, почати повстання, я хочу пояснити, чим саме займаюся я, чим саме займаються конгресмени, чим саме займаються люди, які приєдналися до нашої ідеї і на теренах України зараз розбудовують українську національну армію. В той час, коли ми паралельно піднімаємо глобальну українську силу за кордоном і розбудовуємо закордонні частини української повстанської армії. Дивись, друже, ти пам'ятаєш події кінця 13-го, початку 14-го року. Ти пам'ятаєш, що настав момент, коли народ України, найкращі сини та доньки цієї нації, сказали, ми більше не будемо гнути коліна. Ми більше не можемо це сприймати як нормальне, і вони перейшли до дій. Від слів, від обурення, вони перейшли до дій. Мій головний меседж був в тому, що суспільство до цих дій було не готове. Навіть ті люди, які долучилися до цих дій, десятки, сотні тисяч людей, вони були не готові. Не готові насамперед організаційно, не готові насамперед кваліфікаційно. В них не було кваліфікації зробити все правильно. В них не було організації зробити все правильно. Я зараз спілкуюсь з багатьма учасниками Майдану, які розказують мені хронологічно все, що вони бачили своїми очами, все, що вони над собі відчували. Відбувалася хаотична самоорганізація, тому що люди розуміли, що якщо вони не організуються в ті же сотні, в ті же якісь медичні підрозділи, підвоз шин, виготовлення коктейлів Молотова, дрова треба була, їжа треба була, розумієш? Все це хаотично організовувалось, самоорганізовувалось. Це не шлях отримання перемоги, на мою думку. І час це підтвердив. Можна вибити двері в адміністрацію президента, можна вибити двері в кабінет міністрів, можна знести охорону, можна знести ряди космонавтів, які туди направлять силовики, виконуючи накази тих, в кого сама вища влада в країні. Ну що стане наступне? Я тобі пояснюю. Ти звертався до мене, ти звертався до Бубенчика, ти звертався до Любарця. Наступне, Люберець скаже, що ми повинні встановити в Україні неокомунізм. Ми повинні збиратися на якісь віччя, люди повинні кидати свою роботу, своїх дітей і йти на це віччя кожного разу, щоб приймати деякі навіть досить дрібні рішення. Це утопія. Превалює думка, що ми можемо розбудувати багато заможню Україну, але кулібінщиною.
Ми не будемо давати землю вільний продаж. Ми не будемо пускати іноземних інвесторів. Там багато-багато, кредитна, ти розказував про те, як міжнародне єврейство, як я тебе зрозумів, у вигляді кредитів затягує за шморт наших людей. Всі ці постулати, вони демонструють невигластво в економічному плані. Люди не розуміють, що треба кредитна система для розвитку економіки. Потужно, бурхливо розвитку економіки треба кредитна система. Наприклад, коли я пропоную, що 35% землі, які є аграрного призначення, повинні отримати українці, прості громадяни, які бажають займатися сільськогосподарською діяльністю, стати фермерами, це повинна система кредиту втілити це в життя. Це не прийде більшовик в коженці і розміри цією палкою землю і комусь наріже і дасть і скаже займайся. Ні, це повинна бути підкріплена державними установами кредитна система, яка надасть, якщо треба, безвідсотковий кредит цієї людині. І також державні установи, я маю на увазі нову державу, державу, яку ми хочемо побудувати, повинні моніторити, чим ця людина займається. Бо багато героїв фронту або революції, замість того, щоб виконувати те, що вони обіцяли, вони просто проп'ють цю землю. Проп'ють. Розумієш? І отут ми підходимо до самої головної проблеми. Люди не готові не організаційно, не кваліфіковано, не морально. Тому що морально повинна бути висока етична планка. Люди, яких ти збереш на площі, і ви погоните мусорів, і ви, не знаю, навіть захопите приміщення МВС чи ще щось. Ці люди через 2 тижні, я тобі даю гарантію, я вивчу цих людей, я вивчу цю ментальність, я вивчив ці недоліки суспільства. Вони пересваряться між собою. Вони почнуть рвати на себе. Вони почнуть, не бачачи стратегічної цілі, вони почнуть виконувати тактичну ціль забезпечення свого власного добробуту, не розуміючи, що спочатку треба забезпечити умови для добробуту суспільного. Тоді ти можеш мати умови для добробуту власного. І ми це бачимо на прикладі багатьох людей, які героїчно воювали на фронті, ризикували своїм життям на Майдані. Но тільки починаються якісь матеріальні питання, ти цих людей не можеш пізнати. Ти цих людей не можеш пізнати. Вчора я отримав погрози від комбата чесно, який сказав, що я вже жмур, що він мене завалить і все таке інше. Комбата чесно, Романа Стойки, якого я підтримував всі ці роки, за якого я називав Яроша зрадником. Ця людина, виявилося, що вона бойфренд, тобто громадський чоловік Тетяни Дашкевич. Ось і все. І весь героїзм, і вся чесність на цьому закінчилася. Тому що у людини є свій приватний інтерес в якоїсь окремій ситуації. І ти дивишся на людину, і ти не можеш пізнати героя більше. І я тобі пояснюю, друже, я знаю, хто ти. І з повагою до тебе. Люди не готові. Не організаційно, бо нема організації. Ти організацію не розбудував. Я організацію не розбудував ще, я її розбудовую, але я її ще не розбудував. Ні кваліфікаційно, бо вишкіл мають, може, 2% з тих, хто вийде на цю площу, може 5%. Якийсь вишкіл елементарний виживання в умовах агресії, в умовах провокацій, в умовах тиску з сторони провладних елементів, тетушок, силовиків. І люди не готові ще етично-морально. Люди не готові відсторонити свій приватний інтерес заради суспільного. Їх цьому треба ще навчити.
чому я правдолюб, чому я кажу про правду і чому я постійно кажу, що правда – це саме головне, тому що брехня настільки вкоренилася в населенні України, настільки українська нація заражена цією брехнею від московітів, від якогось там цього банкового торгівельного єврейства, так, бо ті брехнею виживали тисячоріччя, і вони так не несуть брехню в частині своєї культури. Вона настільки глибоко сидить, що з цим людським матеріалом досягти позитивного результату швидко, чітко, ефективно, не кладучи голови сотень людей, на даний момент, на мою думку, неможливо. Неможливо. Люди готові перегризти одне одному горлянки. Не за Україну, а за свій приватний інтерес. І людей треба цьому навчити, чим я і займаюся. З протилежної сторони барикад. Добре екіпірована, натренована, тобто кваліфікаційно готова, і організована система. Лави космонавтів, Національної гвардії, на підхваті титушня. Їм не треба самоорганізовуватися. В них кругова порука існує багато років. Прокурору місцевому чи начальнику місцевого райвідділка поліції не треба навіть отримувати інструкції по тому, щоб саботувати будь-який громадянський процес. Вони роблять це вже інстинктивно. Вони інстинктивно рука руку моє, круг руку око не виклює і все в тому сенсі. Тому моє особливе відношення до того, що ти мені запропонував. Ти мені сказав, ти кажеш правду, нічого крім правди. То чому б ти пропонуєш, щоб я, ти кажеш, чому б тобі не вийти в етер і не закликати всіх людей, хто тебе слухає, з'явитися на цій площі і приєднатися до повстання? Друже, морально я цього зробити не можу. Бо якщо я закликаю людей на повстання, то люди підуть класти своє життя. А я що буду тут? Біля басейну? Під пальмочками? В Америці? Я це зробити не можу. Якщо закликати до цього, то треба йти разом з усіма, а не сидіти в Америці. Іти разом з усіма я не готовий. Тому що організацію не розбудована. Мою безпеку, будь-яке тільце моєї безпеки, система зруйнує за 2-3 доби, може за тиждень. Мене фізично знищить, як одну з головних загроз їх існування. І на цьому все закінчиться. Поставимо свічечки, напишемо «Герої не вмирають», поплачемо. І назад стойло, назад в рабство. Зрозумій мене. Багато людей не розуміє. Багато людей бігає і придумує якісь страшенні історії. Хто там чий проєкт, хто кого купив, хто кого перекупив. Я один з цих небагатьох, які не продаються. Нема грошей, які мене можуть купити. Бо я не знаю, чи моє життя закінчиться через добу, чи через 10 років, чи через 40 років. Но я не хочу піти з цього життя, щоб про мене сказали, він продався. І тому таких грошей не існує. Їх просто не існує. Я зрозумів причини поразки Майдану. Я зрозумів причини поразки українських націоналістів. Я зробив глибинний аналіз. І я прийшов до цих висновків. І я пропоную зрозуміти, що саме та правда і боротьба з брехнею у будь-яких різновидах або проявах і є тим самим вишколом української нації, кожного окремого громадянина. Ми не брешемо одне одному, і тоді що? І тоді команда, яку ти по ланцюжку передаш, вона дійде через 8, 10, 12 передаточних станцій, і вона не буде спотворена. Людина, яка повинна виконати твій наказ, отримає його чітко, дослівно, саме так, як ти його передав. Якщо ти спробуєш зробити це сьогодні, передай наказ через 12 людей. Я подивлюся, що дійде до тієї людини, яка його отримає. Зовсім інша історія, зовсім інша інформація. Чому? Тому що люди звикли до брехні і її навіть не помічають.
Поки ми з цим не спораємося, ми не можемо перемогти цю систему. Ми можемо зробити кидок голими грудями на амбразуру або на танк. Так, це буде дуже красивий героїчний вчинок, але, на мою думку, він безглуздий. Ми покладемо на кращих знову синів і доньок і нічого не доб'ємося. Знову прийдуть Авакови своїми синочками, бо він у нього єдиний і самий дорогий у світі. Знову прийдуть Порошенки чи Януковичі з їхніми синочками, бо він у нього єдиний, самий дорогий на світі. І все піде знову по тому же колу. Чому? Тому що люди, які сьогодні або 18 числа будуть стояти на Майдані, частина з них складається з маленьких Порошенків, з маленьких Авакових і з маленьких Януковичів. І коли вони отримують якусь, не знаю, винагороду за свою боротьбу, вони не зможуть відвести від неї очі. Вони вчепляться в неї зубами та ногтями і будуть захищати її, ідучи на будь-яку брехню, на будь-які ганебні вчинки. І цей процес ти можеш в нашому русі промоніторити те, що сталося за останні 2 тижні. Як люди з героїв перетворюються в людей, які просто борються за шматок матеріальних цінностей. І вже нема України понад усе, і вже нема нічого. Гасла, да, залишаються красиві, но вчинки. Ці люди не готові, друже. Не клади своє життя, воно ще згодиться. Чи допоможеш ти більше Україні мертвим? Я не думаю. Живий, ти можеш очолити підрозділ, ти можеш навчити людей, ти можеш те, що ти роками накопичував, поділитися з ними і дати це далі. Нам треба працювати над суспільством, нам треба приготувати суспільство, що коли наступить момент, і ця терплячка, і справді, у всіх, не просто у окремій частині більш активних, я б назвав еліти, інтелектуально-військової еліти України, коли терпець рветься, щоб до цього часу ми були готові, щоб ти знав своє місце в лавах загальних, щоб я знав, що мені робити, щоб ти знав, що тобі робити, щоб люди знали, що від нас очікувати, щоб люди, кожен знав, де він стоїть, який коктейль він подає, де він моніторить мусорів, хто іде їм на перехват, що ми робимо після того, як цей будинок в руках народу, що ми робимо після того, як ця гілка влади в руках народу. От тоді, на мою думку, можна діяти. Зараз з усім співчуттям і з усім розумінням, і може комусь здається, що о, то він на владу працює, якщо він все це стримує, я це не стримую. Повторюю, учасники нашого руху абсолютно вільні. Єдине, від чого вони не вільні, це від кодексу честі. Якщо ти хочеш бути з нами, у нас є золотий стандарт, який ти бездоганно повинен йому слідувати. Інакше все втрачає сенс. Інакше команда, яку хтось передасть через 12 людей, не дійде до виконавця. І знову будуть сльози, знову будуть трупи невинних людей, і не буде результату. Но люди в нашому русі всі абсолютно вільні робити те, що вони вважають за потрібне, коли стосується громадської діяльності. Впевнений, що деякі люди вийдуть на Михайлівську площу, підтримують, будуть приймати участь в молебні, що є абсолютно нормальною справою. Но перед тим, як думати, закликати, рішатися на якісь дії, спочатку подумай, чи вибудували ми систему. Систему. Це системна праця, це багато праці. Це системний підхід, це навчання, це вишкіл і організація людей. Чи зробили ми всю цю роботу для того, щоб тепер цих людей кидати в полум'я боротьби, в якому вони можуть дуже швидко згоріти? Герої йдуть на смерть саме тому, що вони свято вірять, що їх самопожертва буде не даремною. Герої Майдану, Небесної Сотні, йшли на смерть, свято вірячи в те, що люди, які залишаться живими, вони будуть жити краще. Це є головний принцип.
на який треба орієнтуватися і думати. Це є саме головне, про що треба думати, а не просто, що ми захопимо приміщення, або ми зараз когось там повалимо, чи ще щось. Бо коли ми повалимо, Порошенки, Авакови, Пашинські, прийдуть нові Порошенки, Авакови, Пашинські. Я в цьому впевнений. Я в цьому впевнений. Бо коли я бачу героя війни, який б'є загарбники, агресори, всю цю мордорську бедлоту, яка лізе в українську землю, ну після цього він підходить до воріт чугунних, людини, яка побігла від війни, від обстрілів, знімає їх і везе собі додому, то у нас ще дуже багато проблем, друже. І ці проблеми треба вирішити першими. Пріоритетом є не зібрати всіх і кагалом піти вибити якісь двері. Пріоритетом є з цього кагала зробити чітку організацію розумних, дисциплінованих і високоетичних людей. Бо високоетичні люди тебе не зрадять і не розміняються на дріб'язок. Треновані люди чітко знають, що їм робити, а не будуть бігати, як стадо вівець, яких просто беруть і розстрілюють. Такі в мене думки з цього приводу. Вибач, друже, я не маю багато часу зараз. У мене зараз буде нарада з командирами інших підрозділів за кордоном. Моя думка така. Думайте, вирішуйте. Хто хоче йти на площу, будь ласка, йдіть. Ну, перед тим, як давати наказ приступати до виконання революційного алгоритму, треба мати революційну армію. У нас нема революційної армії. У нас є натовп невдоволених. Це дуже різні речі. Це не одне і те ж. Дякую за увагу. Слава нації!